Слава Ісусу Христу! Коли Паша з Даною співали пісню, я так зауважив один текст з цієї пісні. Все в світі пустота, да? І якось так врізалися в слух ці слова, я думаю, як часто наші уста визнають це, наші уста говорять, що от все в світі пустота, але по факту, чи серце це розуміє, чи от є розуміння цього. Коли я щось розумію, відповідно, я роблю і певні дії. От, наприклад, я розумію, що по дорозі не можна ходити, я й не ходжу, да, бо машина зб'є. І я згадав один приклад, коли ювеліри, люди, які мають справу з дорогоцінним металом, золотом, сріблом, коли вони працюють, вони там, бувають, ріжуть золото, труть його, натирають, і утворюється така річ, як пилюка. І оцю золоту пилюку вони не викидають, але вони збирають цю пилюку, яка є, прибирають повністю робоче місце, там все. І звичайна пилюка, і якийсь мусор, і золото, і воно все разом перемішується. І воно кидається в таку... Тігель називається, в піч невеличку таку мисочку. І дуже велика температура плавиться все. І весь мусор він згоряє, устається тільки одне золото. І я так собі подумав, знаєте, дійсно, щоб зрозуміти, чи все в світі пустота, чи не пустота, ми побачимо в кінці, насправді. І я зрозумів, що всього-навсього з цього світу піде тільки дві речі. Туди на небо піде тільки дві речі з цього світу. Це наша душа і наші справи. Все, більш нічого туди не попаде. І ти такий думаєш, а якщо це все, ось оцей весь світ, оці всі справи, це все наше життя, воно не піде з нами, то хіба це не є пустота, в яку ми часом дуже сильно багато вкладаємо? І я хочу для своєї промови розказати одну історію, яка була реально, на реальних подіях. Одного разу побралася одна молода пара, вони були невіруючі, це була країна Сінгапур. Вони одружилися, і так Бог дав, що вони зустріли Христа, вони покаялися і перемінилися ці люди. Вони були далекі від Бога, вони були далекі від добра, але Бог їх перемінив. І перемінив в таку сторону, що вони стали дуже ревні. Вони дуже почали ревнувати, шукати Бога, хотіти всіма зусиллями послужити. І вони починали з різних речей. Приносили на зібрання, ставили квіти кожну неділю. Вони нікому про це не говорили. Вони просто робили, вони шукали якусь можливість, як вони можуть послужити Богові. Почали з квіток, потім якось... обшили там ряд крісел, де люди сідають. І так потихеньку вони це робили, але в них було дуже велике бажання. І вони ще ряд інших речей робили, вони про це не говорили нікому. Часто робили це через інших людей, щоб ніхто не знав, але вони показували своє бажання Богу. І Бог це бачив. І в них було щире бажання служити. І одного разу в цих пошуках, як служити Богові, Бог дає сон цьому чоловікові. В них було бажання відкривати церкви, будувати церкви, дуже велике бажання було. І Бог дає сон цьому чоловіку, сон, в якому розказаний бізнес-план, такий прибутковий бізнес-план, з якого вони будуть мати гроші, які буде працювати. І цей чоловік 7 годин записував той сон, записував ці ідеї, записував все, що Бог говорив, все, що було. 7 годин він прописав, все до деталів. І цей бізнес-план заключався в тому, що в тій країні, Сінгапур, в Сінгапурі є такі пташечки, щось похоже до наших горобців. І він наловив тих пташечок, і він робив спеціальну суміш кормів, якими їх годував, і вони якби до кінця його не перетравлювали і вертали назад. І от оце, що вони вертали, було дуже цінним таким препаратом, яке попереджало про захворювання на рак. Щоб ви собі розуміли. Це дуже дивно здається, але це реально дійсно так працювало, і Бог дав таке відкриття цій людині. І він так і зробив, і 1 грам оцього, що ті пташечки кашляють,
коштує $50. Один грам. І вони почали впроваджувати це в життя, наловили тих пташечок, побудували вольєри для них, годували їх. І дійсно все працювало. І дійсно в них були гроші, дійсно в них був капітал, щоб будувати, відкривати церкви. І ось вони побудували дуже багато церков. І були інші люди, які бачили успіх нашого брата і сестри. Теж ловили тих пташечок, теж їх годували, але нічого не виходило, тому що вони не знали секрет, вони не знали, як це працює. І знаєте, про що я це говорю? Є момент, коли Бог дає людині відкриття, і це відкриття вище будь-яких людських старань. Скільки би людина не старалася, одне Боже відкриття вище всіх людських старань. І назва моєї промови, вона буде називатися «Що значить шукати Царство Боже?». І я прочитаю один текст, це буде Євангелія від Матвія, 6 розділ, і 32 вірш і нижче. «Бо ж усього цього шукають язичники, але знає Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте ж найперше Царства Божого і праведності Його, і все це буде додано вам». Отже, не турбуйтеся про завтрашній день, тому що завтрашній день сам про себе потурбується. Досить для дня турботи своєї. І це, можливо, одне із таких спірних місць, де християни мають трошки такі, знаєте, розмиті границі. От хтось каже, треба повністю все віддати в Божі руки, не переживати, от в цьому дні є свої заботи, а завтрашній день прийде, будемо думати за завтра. Хтось каже, навпаки, що не можна так все лишити, треба, якби на Бога надійся, а сам не плошай. Да? І є такі дві крайності. І одні люди говорять так, інші так. І я хотів би сьогодні дослідити, сьогодні би розібрати те, що саме Біблія нам говорить. Що Біблія має на увазі під тим, щоб шукати Царство Божого. Перед тим в тексті говориться, що є тваринки, яких Бог дивиться за ними, пташечки, знову ті пташечки. Бог дає їм їжу. І вони не переживають, що вони будуть їсти. Є польова трава, лілія. І вона не переживає, за що буде одягнута. І оці всі речі він говорить про такі побутові речі, які нас турбують на цій землі. І в кінці він каже, серед того усього вам потрібно шукати Царство Боже. Вам потрібно найперше, найліпше, найкраще це шукати Боже Царство. А все інше це додасться. І знаєте, так в нашому житті заведено, що ми з вами постійно в пошуку. От постійно. Я сьогодні думав про це. Я думаю, зранку як проснувся, і ти от вже йдеш щось шукати. От якщо щось думаєш, зробив, можливо, якісь справи, які в тебе були, і ти далі щось думаєш, шукаєш, і ти постійно рухаєшся. І ти в пошуці чогось. Ти постійно рухаєшся до чогось. І це як ніби наше таке паливо, воно постійно нас рухає. Ми постійно цим рухаємося. Ми щось шукаємо. Ми щось шукаємо, ми щось досліджуємо, нам щось треба. Ми постійно розвиваємось, ми кудись ідемо. І так Бог заклав в нас таку спосібність шукати, досліджувати, дізнаватися. Але от питання, що ми шукаємо? Питання, що ми аналізуємо? І питання, що ми дізнаємося? Оце слово «шукайте», воно має з грецької мови декілька значень. І воно означає шукати, відшукувати, досліджувати, вивчати, аналізувати, розглядати, запитувати, прагнути, намагатися. Тобто це таке комплексне значення, от коли ти не просто шукаєш, там ти щось загубив, ти знайшов і все. Це якийсь момент постійного дослідження, це момент постійного бажання щось дізнати, чогось досягнути, чогось дослідити. І от це слово, воно заставляє нас постійно рухатися в тому, щоб не стояти на місці. В тому, щоб не задовільнятися тим, що в тебе вже є. От ти чогось досягнув, а воно, це слово ще тебе штовхає, каже, досліджуй, шукай, аналізуй, досягай. І воно говориться в значенні Царства Божого. Каже, шукайте Царства Божого і правди Його.
І Ісус робив порівняння нас і язичників. І Він каже, бо ж цього всього шукають і язичники. Знаєте, як не дивно, але що такого подивитися, я не знаю, чи стежите ви за світськими діячами, всякими такими видатними постатями, але найбільша проповідь світу і цих людей зараз про те, щоб бути успішним. Про те, щоб мати достаток. Про те, щоб заробити найбільше грошей і в нічому собі не відмовляти. Можеш жити наповно, і ти будеш щасливий. Але ви знаєте, скільки багато, який відсоток людей, маючи великі достатки, маючи великі гроші, робили самогубство? Досягаючи, як на їхній розум здається, щастя, це щастя, яке вони казали в грошах, вони все одно робили самогубство. Мультимільйонери, мільярдери. Ти думаєш, якщо в цьому щастя, то чому ж ти покінчив життя? Чому ж людина так легко може покінчити життя? Знаєте, для цих людей не відкрито, що таке насправді щастя. Для тих людей не відкрито насправді, що таке повнота щастя. Достаток, якісь матеріальні речі – це додаткові ресурси, які дають нам можливість бути радісними, бути щасливими. Але щастя – це нематеріальна річ. Щастя – це духовна річ. Це та річ, яку ми не можемо пощупати, але та, яка може нас наповнити. І сьогодні люди, вони шукаються, і вони проповідують всім. Вони кажуть, щоб бути щасливим, щоб все собі дозволяти, щоб все могти. Май гроші, рости в цьому напрямку, іди туди, май достаток, май багатство. Знаєте, дуже багато таких людей, вони нещасливі. Тому що весь свій час, весь свій ресурс, своє здоров'я, все своє життя вони потратили на те, щоб бути багатими, бути успішними. І так, як я на початку говорив, прийде момент, і золото воно переплавиться, все інше згорить, останеться тільки потрібна річ. І все оце, все заради чого ми старалися, воно просто зникне в один момент. І настане те вічне, для чого треба було жити. Настане те вічне Боже царство, яке треба було шукати на цій землі. Знаєте, я так дивлюсь на себе і на своє життя, і я думаю, Боже, а чи я не піддаюся оцій проповіді, агітації, як тут написано, язичників? Чи я не піддаюся оцій науці, і я не біжу за цим, думаючи, що якщо я за себе не подбаю, то я не зможу прожити? Якщо я сам за себе не подумаю, то моє життя, воно не буде успішним. Якщо я сам не забезпечу себе, то я не буду мати, що їсти, я не буду мати, що вдягнутися. Знаєте, ми так, вибачте на слові, ми так клюємо на цю уловку, і ми думаємо, якщо я сам не зроблю, якщо я за себе не подумаю, за мене ніхто не подумає. І є ще дуже така в нас популярна поговірка. Ну, Бог же ж дав тобі розум, щоб ти думав, щоб ти працював, щоб ти заробляв, щоб ти щось робив. Для чого Він тобі дав той розум? Щоб ти просто сидів і чекав, що Бог тобі дасть? І знаєте, отут саме цікавіше. Для чого Бог дав нам розум? Таке відчуття, що ніби Бог помістив людей на цю землю, і Він поставив перед ними задачу живіть, будуйтеся, робіть великі імперії, здобувайте неймовірні багатства, думайте про якісь великі достатки. Оце ваша ціль, і ви маєте цього досягнути. Ну, зовсім інше Біблія говорить. Біблія говорить, шукайте царство. Біблія говорить, шукайте царство Боже і цієї правди, що в цьому царстві. Правди, що в Бозі. А все інше, оте, що шукає цей світ, воно буде у вас. Тому що коли ви будете шукати царство Боже, у вас зовсім зміняться думки, зміняться бачення, зміняться погляди на життя. Коли я шукаю того, що шукає світ, я ніби, знаєте, переставляю місцями. Царство Боже додасться, а це все я шукаю. Я шукаю, як прожити, я шукаю, як зробити. І знаєте, Біблія говорить, люди, які пішли за Христом, які почали виконувати Його волю, які почали служити Богові повністю, віддано, оці всі питання були на другому плані. Згадайте Іллю. Коли Ілля робив те, що від нього хотів Бог. Ілля не переживає, Боже, я піду зараз в цю Сарепту Сидонську, що я буду там їсти? Що там в мене буде? Як я проживу? Бог каже, все буде. Буде вдова, підеш, вона буде годувати. Але ти будеш робити мою роботу. Роблячи мою роботу, я подбаю, щоб в тебе було,
були сили на цю роботу, були ресурси на цю роботу, була одежа, був достаток, я подбаю. Якщо ти робиш щось моє, якщо ти робиш щось для мене, я подбаю, щоб в тебе було те, чого шукають всі люди. Чого шукають ці люди. І знаєте, я казав про розум. Бог дав нам розум для того, щоб ми могли ним управляти, для того, щоб ми могли будувати Боже царство тут, на цій землі. І дуже цікаве запитання, що ж таке Боже царство? І я так сидів, думав, що таке Боже царство? І я прийшов до тієї думки, що на землі, на цій землі, де ми зараз з вами живемо, присутні два царства. Царство диявола і царство Бога. В одному місці Бог говорить, що Ісус говорить, що іде князь світу. Він говориться про диявола. Але з іншої сторони, Ісус неодноразово говорив, що Він править цим світом. І думаєш, якась дилема. І знаєте, в чому суть? Диявол, він не правитель неба оцього, він не правитель землі, він не правитель природи, він не правитель того всього, що ми бачимо. Він князь тих людей, які дозволили йому бути князем. Він панує над людьми, він панує над невірними людьми, і це його царство, і це його правління. Це ті люди, які дозволили дияволу, щоб він ними керував. Це можуть бути ці світські влади, це можуть бути ці великі люди, яким диявол дає великий достаток, дає велику владу, велику славу. І це є його царство, яким він завдає шкоди Божому. І так само Боже царство – це є ми з вами. Це є спасені люди, це є Божа церква, яка утворилася через те, що ми переродилися з вами духовно. В нас є Божі чесноти, в нас є перероджений розум. І це кожна така людина, вона є членом Божого царства. І це є частинка Божого царства. А сама повнота його там на небі, куди ми всі з вами йдемо. І шукати Боже царство – це означає думати, це означає жити, це означає робити дії, які ведуть тебе ближче до цього царства. Це означає старатися так, щоб кожна твоя якась дія, вона була пов'язана з Богом. Вона була пов'язана з тим, щоб збагачувалось Боже царство. Ось що означає шукати Божого царства. Аналізувати, думати, шукати, дивитися. Не просто, знаєте, прийшов момент, я щось загубив, я це знайшов, і все, і добре. Прийде інший момент, я знову щось загубив, знову знайду, і отак. І отакі мої пошуки. А це має бути такий стиль життя, коли ти розумієш, я не можу без цього. Я не можу жити, щоб просто сьогодні в день в мене не було ні одної думки, щоб я міг свій розум, який мені Бог дав, спрямувати на те, щоб щось зробити для нього. Я сьогодні спрямовував свій розум для того, щоб подумати, Боже, а як мені більше заробити? Боже, а що мені сьогодні смачніше поїсти? Як мені сьогодні краще одягнутися? Як мені сьогодні там ще купу різних речей зробити? І я для цього всього використовував свій розум, який Бог мені дав для того, щоб я примножував Боже царство. Я використовував цей талант, свій розум, використовував не по призначенню. Я використовував його для тих речей, які Бог каже, я тобі дам. Але використай свій розум, використай свої всі думки, всі свої сили, бажання для того, щоб шукати якусь цінність для Божого царства. Шукати те, щоб могло зміцнити Боже царство. Щоб ти міг сьогодні щось сказати людині, яка не чула ще про Бога. Щоб ти сьогодні міг зробити якесь добро. Щоб ти сьогодні міг стати ще на крок ближче до Божого царства. І підводячи підсумок, хочу сказати, що наш розум і наші всі думки, наші всі зусилля – це ресурс, який в нас є. І ми самі вибираємо, на що ми тратимо цей ресурс. Ми вибираємо сьогодні провести це все в суеті. Знаєте, я не кажу, що це не потрібно за це думати. Це важливі речі, без яких ми не можемо прожити. Але тут питання акцентів. Якщо ти живеш і все твоє життя проведено в того, щоб досягнути якоїсь висоти земної, досягнути якогось такого, знаєте, великого, і ти все ж своє життя прожив, весь ресурс використав на те, а всього-навсього треба було шукати те, що хоче Бог,
Отак, як я на початку розказував за тих людей, які отримали відкриття від Бога. Вони шукали, вони робили все, що могли в церкві. Будь-яку маленьку дію, але вони робили. І Бог, бачучи їхні бажання, дає їм велике щось. Бо вони шукали, вони продовжували шукати. Нехай Бог нас благословить, щоб ми з вами продовжували. І ми розуміли, що шукати Царство Боже і правди Його – це наша основна ціль. А все інше, воно додасться. Слава Богу!